Зловити джинсу. Чи багато в українській пресі проплачених передвиборчих матеріалів? Таким питанням зацікавився Інститут масової інформації. Вирішили за допомогою глядачів, слухачів і читачів виявити таке неподобство. Чи зможуть і сумчани зловити джинсу в місцевих ЗМІ, дізнавалася Юлія Марковська. Багато позитиву, де влада виглядає як Бог, що творить чудеса, а ті, хто лише прагне у владні лави, як янголи, що обіцяють здійснення мрій. Так визначає проплачені матеріали журналістка телекритики. Ось вона, гаряченька преса. Але якщо ви хочете дізнатися новини, маєте шанс з'їсти справжню джинсу. Боротися з таким ганебним явищем вирішили у столиці. Запровадили проект «Лови джинсу». Кожному мешканцю регіонів запропонували знайти приховану політрекламу у газеті, в ефірі радіо та телебачення. Ми хочемо, щоб люди вчилися розпізнавати цю джинсу від звичайних матеріалів. Тому ми вирішили запровадити такий конкурс, спонукати читачів, коли вони беруть до рук газету, думати над кожним матеріалом, а чи не є він кимось проплаченим. Тобто вчитися медіаграмотності, критично оцінювати роботу журналістів. У столиці впевнені, зловити джинсу може кожен охочий українець. Та помічають приховану політичну рекламу не всі. Ну, а як зараз? Перед виборами так же й должно бути. Якось не замічала. Ви знаєте, я пресу не читаю. А от думка Лариси Андріївни відрізняється. Жіночка щодня купляє газети та щовечора дивиться телевізор. І впевнена, нинішня преса пронизана рекламою. Вона не прихована, а нерозумна дуже. І така впливає, особливо на таких людей дуже малого інтелекту. То жахливо, вони все сприймають, як воно насправді має бути, але воно не так. Розказати, що не так у вашій місцевій пресі, можна, надіславши листа на цю електронну адресу. Для участі потрібна вирізка з газети або скан чи фото публікації разом із описом, чому ви вважаєте цей матеріал джинсою. Роботи прийматимуть до 22 жовтня включно. До слова, ініціатори проєкту припасли заохочувальні призи. За кращий матеріал про приховану політрекламу виплатять переможцям від 300 до 3 тисяч гривень. Юлія Марковська, Микола Ніколаєнко. На часі новини.